Ірина, матір військовослужбовця, каже, прийшла на захід обійми, аби отримати психологічну підтримку. Дізналася про нього від знайомої. В стресах цих постійних, як би, ну, хотілося б, да, щоб як би, кому-то так розкритися, відкритися, пожалуватися, поплакатися. Так, як би, ну так, дуже приємна обстановка. Ще одна учасниця заходу Тетяна каже, її син загинув 7 місяців тому на фронті, тому для неї було важливо отримати поради від психолога. Мати ніколи не повірить, що її дитина загинула. Ніколи. Хоч і бачила, хоч і торкалася, але все одно я його чекаю кожен день. Організаторка, керівниця благодійного фонду «Носії добра» Марія Перевознюк говорить, такий захід спільно з Радіо М організовують в Миколаєві вже вдруге завдяки донатам небайдужих людей. На нього за попередньою реєстрацією прийшли 13 жінок. Цей проект направлений на підтримку жінок, в яких чоловіки зараз служать на війні. Це може бути мами, сестри, доньки, дружини. Цей проект, де ми хочемо обійняти підтримкою, обійняти якимось словом, піклуванням. Тут вони можуть спитати будь-які питання у психолога, у капелана. Зазвичай жінка звертається з таким питанням, що мені робити далі? Що мені робити, коли мій чоловік загинув? Що мені робити, коли мій чоловік в полоні? Це взагалі така невизначена втрата, бо вона вже не жінка і вона вже, ну, ще не вдова. Під час заходу капелан Ратмір Гавеля розповів присутнім про те, як віра допомагає впоратися з хвилюваннями. Разом з жінками помолилися за всіх українських військових. Ми повинні працювати разом для того, щоб підтримувати тих людей, допомагати тим людям. І церква зараз продовжує це робити. Наприкінці жінкам роздали подарунки. Організаторка івенту Марія Перевознюк каже, планують і надалі мінімум раз на півроку проводити подібні заходи. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.